Вітаємо! Цей сюжет буде не лише цікавим, а й корисним для кожного, хто має автомобіль або полюбляє хот-доги із АЗК. Чому? Тому що журналісти Дніпра Оперативного вирішили завітати на три АЗК різних популярних компаній у Дніпрі та проаналізувати, де ж безпечніше і дешевше заправляти авто та на якій мережі АЗК вас приємно здивує сервіс. Отож, у цьому сюжеті ви побачите результати нашої експертизи на АЗК «Укрнафта», «ВОГ» та «ОККО», де ми перевіряли асортимент та якість товару в магазині, чистоту санвузлів та торгівельних залів, а також якість обслуговування. Що з цього вийшло? Дивіться в сюжеті. Першою заправкою, на яку ми завітали, була заправка «Укрнафта», яка знаходиться на Запорізькому шосе, неподалік від виїзду з міста. Насправді, найперше, що кидається в очі на цій заправці, це якась пустинність та заброшеність, не знаю, цієї заправки. Дуже мало відвідувачів та якось пусто. Проте пусто було не тільки ззовні, а й всередині АЗК. В торгівельній залі майже не було відвідувачів, а магазин зовсім не вражав різноманіттям товарів. Меню їжі теж було скудним. Там були лише стандартні хот-доги та кава. Хоч і ціни на харчі були не дуже високі. Кава коштувала 35 гривень, а хот-доги – 45. У вбиральні АЗК хоч і було візуально чисто, але в чоловічій кабінці відчувався сильний сморід. Підводячи проміжні підсумки по цій АЗК, ми виставили наступні бали. Асортимент та якість товарів у магазині – 2 з 5. Чистота торгівельного залу та санвузлів – 2 з 5. Рівень обслуговування – 3 з 5. Зараз ми прибули на інший автозаправочний комплекс. На цей раз це комплекс «Окко». Ходімте подивимось, що тут. У порівнянні з «Укрнафтою» заправка «Окко» виглядала максимально контрастною. На самій АЗК було досить багато відвідувачів. Торгівельний зал був приблизно такого самого розміру, як і торгівельний зал «Укрнафти», але вибір товарів та продуктів був значно більшим. Ціни були вищі, звісно, але не набагато. Ми купили хот-дог, порцію кави, чай та пляшечку води. Хот-дог був досить смачним, з соковитою сосискою і в міру сухою та хрусткою булочкою. Коштував 49 гривень. Порція кави коштувала близько 40 гривень. Окрім хот-догів, в кафе-заправки можна було купити бургери, картоплю фрі, різноманітні снеки та багато іншого. Санвузол також був досить чистим, але постійна наявність відвідувачів не дала нам змоги зняти для вас відео. Єдиним моментом, який нас трошки збентежив, стало близьке розташування відведеної зони для паління від бензоколонок. Впевнені, що всі норми безпеки все ж дотримані, проте нам було трошки лячно. У підсумку, цій заправці ми виставили по своїй власній шкалі такі бали. Асортимент товарів в магазині – 5 з 5. Чистота торгівельних залів та санвузлів – 4 з 5. Рівень обслуговування – 4 з 5. І зараз наша інспекція прибула на заправку ВОК. Подивимось, яка ситуація тут. В цілому, на заправці ВОГ торгівельний зал був значно меншим, ніж на ОККО. Хоча асортимент товарів в магазині був досить широким. Тут представлені великі кількості різноманітні снеки, алкогольні напої, солодкі напої, шоколадки тощо. Також доволі велика кількість трав була в наявності в так званому ВОГ-кафе. Бургери, хот-доги, картопля фрі та нагетси. Усе це коштувало авже ж дорожче, ніж в супермаркетах. Хот-дог тут коштував 65 гривнів, кава від 39 до 55 гривнів залежно від типу. Людей тут також було набагато більше, ніж на заправці «Укрнафта». Приблизно стільки ж, скільки на заправці «Окко». В торгівельному залі було досить тісно через те, що він був доволі маленьким. Санвузол був досить чистим, хоча і доволі тісним. Підсумку ми поставили цій заправці такі бали. Асортимент товарів в магазині – 5 з 5. Чистота торгівельних залів та санвузлів – 4 з 5. Рівень обслуговування – 3,5 з 5. Отже, в якості підсумку найкращою заправкою по рівню обслуговування, асортименту та якості товарів в магазині можемо вважати заправку «Окко». З невеликим відривом після неї йде заправка «ВОК». І на останньому, третьому місці – АЗК «Укрнафта» з доволі великим відривом. В наступному випуску ми разом з вами проведемо невелику експертизу палива з цих трьох заправок. Ви дізнаєтесь, яким чином в домашніх умовах можна перевірити бензин на якість, а також зрозумієте, паливом якої з трьох заправок краще заправляти свого залізного коня, а куди краще заїжджати виключно за хот-догами. А поки напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була інформація з цього ролику корисною особисто для вас.